Через негоду в області залишились без електропостачання 18 населених пунктів. 3 села у Борщівському районі, 4 у Бучацькому, 6 сіл у Заліщицькому, 2 у Зборівському, 1 село у Теребовлянському і 2 села у Чортківському районах. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 2 малюків, обидва хлопчики, повідомила акушер Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 дітей. З них 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, всі малюки здорові. Сьогодні о 13-й годині в приміщенні сесійного залу Тернопільської міської ради відбудеться представлення транспортної моделі Тернополя. Представники німецької компанії, яка виграла тендер, розкажуть про підготовку проекту. Про це нам повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. У Кременці 4-й день акції «Допомога онкохворим дітям». Учора в павільйоні Нового ринку відбулися майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас та мультиплікаційний відеосеанс. Сьогодні о 10-й годині – благодійна виставка, продаж виробів місцевих майстрів. Зазначимо, 14 грудня у Кременці стартувала благодійна акція «Допомога онкохворим дітям міста Кременця». Розпочали її з волонтерів ярмарки, розповіла організатор акції Аліна Арефєва. За її словами, акція триватиме до кінця року. Зібрані на благодійній ярмарці та майстер-класах кошти віддадуть на лікування онкохворих дітей. Сьогодні о 13-й годині 4 волонтерів – Сергій Лісовий, голова спілки ветеранів Афганістану, Сергій Ліп'янін та Володимир Хохолик, козаки Тернопільського Коша, та Уляна Білик, волонтерка зі Зборова, їдуть на схід. Везуть 3 тонни дарунків від Миколая нашим воякам. Про це нам повідомив співорганізатор акції Володимир Мосейко. На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтесь уже за півгодини.